Добрий вечір, друзі. Всіх вітаю, хто сьогодні приєднався на наш вебінарчик. І хоча сюжет у нас такий, що декому здається дуже простим, або навіть не дуже привабливим, сьогоднішній вебінар буде найважливішим за всю історію вебінарів, проведених мною, тому що саме на цьому сюжетику ми зможемо розглянути основні живописні закономірності, які допоможуть нам взагалі творити роботи в будь-якій ситуації, в будь-якому сюжеті. Тому що на цій простій каменюці, до речі, каменюку багато художників пишуть як самостійний твір. Якщо згадати такого художника, як Василь Поленов, які твори він написав, «Московський дворик», наприклад, «Заросший пруд», то у нього навіть є цілі окремі етюди і картини, присвячені камінню, де він виписував його. Ну, потім, звісно, він використовував це в своїх роботах. У київського художника Сергія Полякова є чудова робота, так і називається «Камінь лежить, брила серед полотна величезна». І все. Я сьогодні ці роботи вам покажу обов'язково. А зараз ми з вами почнемо з дуже простих речей. Як завжди, ми почнемо з вами з композиції, а потім перейдемо до живопису. Композиція буде проста і дозволить нам сьогодні багато поімпровізувати, тому що, ну, яка різниця, яка буде каменюка? Це ж, наприклад, не пейзаж з кривим горизонтом. Навіть якщо каменюка буде трохи крива, ніхто до цього придиратися не буде. Однак про живопис сьогодні говоритимемо більше. І зараз давайте звіримося з фарбочками, що у нас з вами все є в наявності. Сьогоднішня палітра у нас обмежена, що теж свідчить про такий ґрунтовний живописний підхід, адже чим менше фарб, тим, ну, в принципі, художник стає більш професійнішим, чим менше фарб він використовує в своїй палітрі. Сьогодні у нас будуть такі фарби. Це охра жовта, умбра, коричнева фарба, ультрамарин, краплак, темно-холодна фарба і білила. Цього нам буде абсолютно достатньо, щоб зробити твір мистецтва. І давайте подивимося тепер на наш сюжетик. Ось. І перше, на що я хочу, щоб ви звернули увагу під час композиції, яку ми будемо робити. Дивіться, наші камінці, вони там розміщені, можливо, на морському узбережжі. До речі, дуже корисна інформація для тих, хто планує писати узбережжя чи взагалі гори сьогодні буде. От, наші камінці розміщені за певною логікою, хоча, здається, яка там логіка, просто насипалось каміння з гір і готово. Однак, дивіться, по центру у нас є група каміння. Вона складається з кількох там, з багатьох. 1, 2, 3, 4, 5 можу налічити. А якщо ще приліпити ці маленькі, то 6 і 7. Далі, від цієї групи є невелика відстань до інших груп каміння. Вона різна. Десь вона більша ось тут, десь вона менша, а десь якась камінюка взагалі торкається нашої головної групи. І оці моменти нам потрібно буде врахувати, коли ми з вами будемо зображати нашу композицію. До речі, тут зараз у нас прямокутний форматик, у нас же з вами квадратний. Ну, можливо, хтось заготував прямокутний. Це потрібно також врахувати. Отже, переходимо до діла. Композицію я пропоную зробимо простим якимось кольором. Для композиції гарно підходять або ультрамарин, або умбра. Зазвичай ми працювали з вами ультрамарином. Давайте сьогодні попрацюємо умброю. Отже, візьмемо трохи фарби на наш пензлик. Ось такий пензлик синтетичний, не дуже широкий. Наберемо, поваляємо пензель в палітрі. Ось, він вже в фарбі. І зробимо тепер заготовочку.
Ну, де ми розмістимо нашу головну камінюку, це не так важливо, можна трошки вище, можна трошки нижче, ну, все-таки давайте вище. І, звісно, що не в самому центрі, ось, наприклад, я розміщу ось таким чином. Вона, до речі, ця камінюка трохи схожа на трикутник зі скругленими краями. Сьогодні композиція має меншу важливість в нашій роботі, тому і балакатимемо про неї менше, однак дуже важливо сьогодні це саме живопис, як ми будемо писати цю роботу. Сьогоднішнє заняття, воно матиме суто, ну, дуже практичний характер і дуже багато секретів, про які я раніше, ну, не те, що не казав, просто не встигав говорити, бо більше все-таки у нас займало часу диктант. Я показую, ви робите, і складні сюжети були у нас. Коли ми таке з вами зобразили, давайте тепер зробимо групу із каміння. Тобто додамо ще чогось сюди. От, наприклад, я додам ще якусь каменюку, яка лежить на бабі, чи навіть вона торкається в мене краю формату, нічого. Вона не така важлива. Якась каменюка, яка лежить позаду, невеличка ще виглядає, вон де, звідти. Гляньте, яка грубка з каменів утворилася. І попереду теж зобразимо, ну, якоїсь форми. Ось, наприклад, один лежить у мене невеличкий. І ще кілька маленьких. На що потрібно звернути увагу? Щоб форма вашого каміння була різна. Це все-таки про композицію зараз ще. Адже тоді буде в нашій картині ритм. Велика, маленька, як ноти. Довга нота, коротка нота, сильна доля, слабка доля. Все взято, запозичено практично з музики. Ось погляньте, різної форми. Якийсь камінець видовженіший, якийсь камінець коротший, якийсь, можливо, більш опуклий. Вони все-таки, ці камінчики, мають більш округлу форму, отже вони лежать десь на, ну, судячи з усього, в морі, на морському узбережжі. Там ще, щоб приглянутися, це сіра основа, сіра долівка, на якій вони розміщені, це все-таки нагадує водичку, яка плещеться у нас. Ну, друзі, покажіть мені ваші роботки, як ви справилися з групуванням каменюк, який у вас каменепад там вийшов. Ось, Анна Сальникова показує, чудово. Підходить такий варіант нам, так, там каменюки лежать, і щось з боку вже приклеїлись. Супер. Віра, дуже гарно у вас, все нормально, крупні каміння таке. Галина, ну, такі, да, гарна групка лежить, згуртовано, центровано, так, нормально. Ну, і там ще додамо, і воно децентралізує вам вашу композицію. Так, Ганна не додає вам, все супер у вас, да. Так, каменюки писати, скажіть вам, так, це ж не хитре діло. Так, молодці, справилися, я не сумнівався, тому більше часу все-таки балакатимемо про живопис. Ну, тоді я включу зараз репродукцію, давайте з вами гуртом доточимо до нашої композиції ще інші якісь брили, каменючки. Однак я вас про одне попрошу, щоб наші решта брил не переважили у своїй масі, у своєму об'ємі нашу головну оцю бриляку, яка лежить по центру. Бо тут же ж правило терезових шалях буде виконуватись. Якщо десь буде більше ця бриляка знаходитись, вона тут же на себе потягне увагу. Як ми бачимо на репродукції, в оцій в лівому верхньому кутку там все-таки великий камінець, але через те, що він поданий фрагментарно, він на себе уваги не тягне. Я вам включив так як підказку, якщо хтось вагається, як же ж там інші камінці зобразити. Просто отак от їх можете підглянути на репродукцію і накидати. Я особисто щось підгляну, щось додам свого. Ось. Каміння за своєю природою, воно багатогранне, таке, ну, можна було б сказати, безформене, проте об'ємна ця річ. Тому на камінні виконуються всі основні правила живопису. Плюс до того, каміння в цілому, ну, от якщо говорити про граніт, можна було б сказати, що ахроматичне, бо таке тяжіє до сірого. Проте на цій картині, перше, давайте, на що ми звернемо увагу, як живописці, це те, що каміння
не сірим написано. І взагалі, ну, кожен камінь має в собі кілька різних відтінків в написанні. Хоча, можливо, ось ця центральна якась брила, яка лежить, це все вона одна і та ж порода. Однак на ній можна подивитись, і зараз ви це бачите, і жовті відтінки, і зелені, і коричневі, і оранжеві, і ультрамаринові. Що це таке? От якраз про сьогодні про це будемо говорити. І як же ж митці пишуть це каміння? А зможемо писати об'ємні фігури, в принципі, нам тоді під силу буде будь-що. Будь-то дерева, будь-то хатки, будь-то обличчя людини. Хоча сьогодні все-таки менше про рисунок. Рисунок, от якщо у вас є вишколений рисунок і чудове відчуття живопису і розуміння живопису, тоді можна сказати, що ви відбулися як художник. А, композицію забув. Так, композиція без цього ніяк. Краще, якщо вже не буде і рисунку, і живопису, зате буде композиція. Тоді це виправдовує поганий рисунок, поганий живопис. А от погану композицію, на жаль, нічого не може виправдати. Навіть який би він гарний, досконалий не був рисунок чи живопис. Оце така вступна історія про ці речі. Ну, але живопис сьогодні все-таки тематика нашого вебінару. Тому, друзі, я зупиняю вже демонстрацію. У мене ось така історія. Дивлячись на вашу центральну групу, я вам сліпо довіряю, що ви зробили, доліпили якісь камінчики, а бабіч теж грамотно. Навіть дивитися не будемо, а перейдемо одразу до змішування фарб. І от у мене буде питання до вас в аудиторію. Хочеться почути від вас коментарі, от дивлячись, давайте ще раз на нашу роботу. От питання, яке тут світло в цій картині? Тепло. Угу, чудово. Так, це перша характеристика. Так, розсіяне чи все-таки сонячне пряме? Розсіяне. Мені кажеться, пряме. Ось на цей великий камінь. Угу. Мені теж таке здається, що ніби сонечко тут світить не за хмарами, воно світить, ну, прямо. Так, мені теж так здається. І я навіть... Може, не дуже сонячний день, бо нема таких бліків. Ну, сонячний, але так. Ну, дійсно, нема жорстких контрастів, можна сказати, бліків. Ну, але художник не завжди фокусується на ефектиках. Тобто тут ми не бачимо сонячної доріжки, тут ми не бачимо якихось жорстких тіней чи контрастів. Хоча ці тіні можуть скрадуватись водою, в якій стоять ці камінці. Однак живопис тут вельми непоганий на цій роботі. Все-таки це сонячна робота. Щоб побачити це явніше, ці контрасти, ви можете примружити очі і подивитись на роботу крізь вії. Ви тоді зразу побачите, який потужний контраст використав художник світлого і темного для того, щоб виписати цю роботу. Отже, наше завдання зараз з вами буде доволі цікавеньким. Нам потрібно змішати три групи відтінків. Саме з точки зору світлості три групи. Тобто ми змішаємо найсвітліші відтінки, ми змішаємо середньої світлості відтінки і ми змішаємо темні відтінки. Давайте так робити. Почнемо з самих світлих. Ну, наприклад, беру білила багатенько і додаю в них ці білила трошечки охри. Ось, дивіться, який світлий, класний колір виходить. Колір такого згущеного молока, не вареного. Бо є ще варене, воно таке коричневе, а це не варене. Ось трошечки, може, тільки почали варити його. Світлий, подивіться, це буде у нас найсвітліший відтінок. Але картина буде неповна, якщо ми не візьмемо ще й біля нього не доліпимо ще один світленький відтінок. Тобто для цього витримо пензлики, візьмемо трошечки ультрамарину, тобто синього кольору, і знову багато білил,
І все це розплющимо в такий світло-світло ультрамариновий відтінок. Він взагалі не буде читатися як ультрамариновий чи синій. Це будуть два таких світлих тони. Один буде тепліший, це розбілена охра, один буде холодніший, це розбілений ультрамарин. Ось дивіться, яка характеристика цих двох плямок. Світлість у них однакова, проте різне забарвлення. Забарвлення саме характеризує. До речі, насиченість приблизно теж однакова. Насиченість – це кількість кольору, кількість пігменту. Тобто, що тут в першому випадку ми розвели пігмент білим, що в другому випадку ми розвели ультрамариновий пігмент білим і знизили їх насиченість. Тобто, вони два світлих відтінки, проте з ненасичені, можна так сказати. Далі, давайте перейдемо до середніх відтінків. Взагалі, середній відтінок у нас дуже добре представлений ось охрою. От візьмемо так от охри, отак от шмат, і сюди шваркнемо десь тут поруч. Оце вам і буде середній відтінок. Середньої світлості. От що таке середній цей відтінок? Середня світлість в нашій картині. Буде ще темні, але це середній. Але охра сама по собі дуже активна. Дивіться, вона прямо жовта. Якщо ми будемо таким мазати кольором, він нам, цей кольор буде кричати. У нас такого жовтого там нічого немає. Тому нам треба її погасити чимось, не втративши світлості і не розбіливши. Ну, погасити можемо двома способами. Одним і надійним. Візьмемо трохи коричневого і трохи синього. Дивіться, ще трошки синього. Тільки будьте обережні, щоб у вас не вийшло це зеленим якимось ваша суміш. Трошечки десь вона може призеленити, але коричневий і зелений, як темні відтінки, нейтралізуватимуть її жовтизну, вона такого кольору хаки буде у нас. Цей відтіночок такий, темнуватенький. Проте не дуже активний, не дуже тепер насичений. Тобто, додавши в охру сюди коричневого і ультрамаринчику трошечки, ми зменшили насиченість кольору. Це те, за чим ми, власне, чого ми додавали сюди якісь, оцю кашу робили із фарб, щоб зменшити насиченість. Вона тепер не насичена, достатньо темна. Ну, давайте ще один відтіночок приготуємо на базі ультрамарину. Тобто візьмемо багатеньку ультрамарину. Тепер не дуже багато білого. Ну, приблизно так. І знову ж таки трошечки коричневого. Для того, щоб погасити насиченість кольору. Дивіться, давайте замішаємо суміш, щоб вона була і по світлості ідентична нашій цій забрудненій охрі. Ну, от приблизно так. Погляньте, тепер у нас на палітрі, якщо ми все правильно зробили, дві групи кольорів. Одна світла, друга середня світла. І, звісно, що залишається ще для темної у нас запас міцності. Ярослав, я извиняюсь, а в последний ультрамарин что вы добавляли, кроме белого? Коричневый. Умбру. Ось такі доволі пастельні, доволі невиразні кольори у нас утворилися середньої світлості. Тобто ми навмисно зменшуємо насиченість кольору. В першому випадку через розбілювання насиченість впала. В другому випадку через додавання інших кольорів, а також через додавання і білил в тому числі, от якщо ми говоримо про ультрамарин. Тобто у нас зараз просто оперуємо світлістю і кольорами зі зменшеною, скрученою насиченістю. Тобто, по суті, на перший план виходить у нас світлість тут. Ну, давайте готувати третю групу темну. Давайте за основу візьмемо червоний колір, темний червоний колір. Ось він сам по собі такий, ну, прикольний, теж ніби темний. Може нічого і не додавати сюди, але ж він дуже насичений. Якщо ми десь отаким червоним будемо працювати, то що це може бути? Хто знає, якісь квіти. А нам треба каміння. Значить, треба трошечки зменшити насиченість, скрутити. Я додаю, якщо білило додам, він розбілиться. Тому я додаю сюди коричневий і додаю трошки синього. Дивіться.
Він потемнішав. Колір реально потемнішав. Значить, я крапулечку додаю тепер білину. Дивіться, накидавши, по суті, різних відтінків, створивши грязюку, я добився темного кольору якоїсь зменшеної насиченості. Плюс ще так званий складний колір це називається. Він таке виглядає бузковим. От зараз в камеру він доволі темнить. Однак у мене на палітрі ось при освітленні він виглядає темними бузками. І ненасичений. Бо якби він, по суті, такий же по світлості, як і наш червоний вихідний. Однак червоний, як ми вже з'ясували, нам поки що недоцільно брати. Однак, наприклад, художники-експресіоністи, про яких ми балакали багато, і імпресіоністи використовували незмішані насичені кольори. Тому і були вони експресіоністами, імпресіоністами, але використовували світлість кольору. Імпресіоністи замість цієї брудної вохри взяли б чисту вохру. Замість цього якогось брунатно-бузкового кольору вони взяли б червоний колір, темний, чистий. Ну і давайте ще один змішаємо і будемо вже переходити до діла. Це на основі синього. Додамо трошечки до нього коричневого трошечки. І крапулечку тепер білил, крапулечку, щоб у нас вийшов такий, ну, майже кольору морської хвилі, дивіться, такий отакий глибокий тон, глибокий такий колір. О. А ще раз можна, який до якого? Та синій, коричневий і трошечки білил. Та тут, по суті, вибір невеликий у нас, з вами всього 4 фарби і білила. Тому тут помилитись дуже важко. Навмисно обмежує палітру нам з вами, ну, ми ж вже фахівці. А якщо хтось дивитиметься запис, не фахівець, то стане таким. Дивіться, я трошечки зараз навіть додавав в оцей відтінок ультрамарину і коричневого для того, щоб його притемнити. Мені здалося, що я багато кинув білого собі. Як же ж перевірити, що ми все правильно зробили? Знову такий прийом примруження очей. Коли я примружив очі, я бачу, що на мене дивляться дві світлі плями. Я бачу, що ледь на мене поглядають оці дві середньої світлості плями. І ось якісь переді мною дві майже чорні плями, які я не розберу навіть в кольорі. Це коли ми примружили очі і дивимося на нашу палітру крізь вії. Зараз одну хвилиночку. Ось, є. Значить, тепер ми можемо продовжувати. Покажіть мені ваші палітри. Як вони виглядають? Чи змішали ви 6 відтінків? Таких, як нам потрібно. Так, Віра, ви в авангарді. Так, світлі бачу, так, середньої світлості бачу, темні бачу. Молодець. Так, Ганно. Світлі бачу, середньої світлості бачу. Єдине, що мені здається, що треба трошки там, темні теж бачу, однак мені здається, що в світлій і в середній групі у вас там сильно голубить щось, або це камера голубить. Тому оцініть самі критично і, як можливо, трошки коричневенького додати. Буває таке, по-моєму, камера трошечки у вас голубить, так пам'ятаю, що відтінки, тому подивіться самі. Так, Анна Сальникова, так, бачу світлі. А середню групу покажіть, да, а це світлі, да? Ні, от середні. Що вони у вас розкидані по палітрі, їх треба поруч. Що там взагалі? Да, і темні, да, там. Це типа темне, да. Хорошо, ладно, підходить така історія. Так, Галина. О, так, світлі бачу, середні. Так, середні. Ага, оце раз-два бачу і темні. Внизу. Ага, бачу. Добре, дякую. Приймається. Молодці. Так, друзі, тут же ж дуже зручно. Я так не сказав цього, але думаю, мабуть, ви б здогадалися, ну, дехто не зовсім. Здогадався, що, звісно, зручно розміщувати відтінки так попарно і зонально, тому що під час роботи ми будемо ще їх десь змішувати між собою, і так буде і зручніше, і, по-перше, не будете губитися. Ще дуже грамотна організація палітри, це я так скажу, коли ми робимо по вертикалі, з однієї сторони світлі,
потім посередині середній і там, наприклад, праворуч темний. Однак, оскільки у нас пігменти викладені по колу, то ми тут трошки порушили таке правило, я особисто, але змішав світлі вгорі, середні збоку і темні внизу. Це важливо все таки. Ну, переносити зараз нічого не потрібно, головне не заплутайтеся в ваших історіях. А от тепер буде дуже-дуже важлива інформація. Давайте ще раз подивимося на нашу картину, і в мене буде до вас завдання. Завдання інтерактивне. Ви пам'ятаєте, як користуватись інструментом для малювання? Це дуже просто і весело. Олівчики там, якщо ви з планшету тикніть на екран, там випаде олівчик у вас або з мобільного пристрою. Якщо на комп'ютері, поєрзайте мишкою вліво-вправо, де з'явиться панелька з олівцями. Значить, візьміть олівці і, будь ласочка, на нашій картині обведіть, увага, обведіть найсвітліші зони. Найсвітліші, таке завдання. Навмисно не братиму участі, подивлюся, як ви справляєтесь. Просто таким кружальцем десь. Ага, тут найсвітліше. Ого, так, є, да, згоден. Ось в мене не випадає олівчик. А ви на планшеті працюєте, Віра? Ні, на ноутбуці. А, треба по сторони в сторону, отак, туди аж до краю екрану підвести, там, ліво, вправо, по максимуму. І десь повинна панелька інструментів з'явитися. Ні, не змогли? Ні, так. Щось немає. Немає, так? Да? Ну, тоді просто дивіться. Гаразд, оце теж, дивіться, найсвітліші речі. Це я вам таке далі доповнення йду. Правильно, ви обвели все, найсвітліші. Ну, тут є ще світліше світлого, можна так сказати, це ці бліки, але поки що на них не звертаємо уваги, оскільки вони все-таки тут представлені в мінімальній кількості. Але правильно, це світлі сторони каміння і навіть оце от те місце, де вони лежать, це вода. Хоча вода тут прописана не дуже так суперово, якась вона така сіренька після шторму. Однак для нашого експерименту підійде. Добре, тепер взяли ті ж самі інструменти і найтемніші місця, які там до третьої групи відносяться. Там, де ми бачимо. Найтемніші. Так, правильно, ага. Да, от гарно виділяє ось Анна, це оці глибинні. Глибинні тіні, оці ось такі маленькі шматочки, і навіть отут от бокові якісь діляночки, це я жовтим зараз мазюкаю. Це ті місця, які відносяться до третьої групи нашого живопису, до найтемнішої. Зверніть увагу, що їх в об'ємі, отак, от якщо в квадратних сантиметрах порахувати, їх найменше в нашій картині. Будьте уважні, їх найменше в нашій картині. А якщо так в об'ємі подумати над світлими і середніми, то їх вони приблизно порівняно. До речі, все те, що ми не обводили, це середні відтінки. Все те, що ми не обводили. Середні. Це дуже важлива інформація. Це важливіше навіть за те, який колір ви використовуєте в вашій картині. Ви можете каменюки написати голубими, червоними, зеленими і жовтими, і брунатними, але тільки правильної світлості. Ну, все. Тоді менше базікання, більше діла. Зараз ми з вами працюємо, увага, з середніми кольорами середньої світлості. Так. І переходимо на середньої світлості. Чітко побачите, де ви їх змішали. Два відтінки, один і другий, середньої світлості. Є. Раз у нас каменюка має в собі освітлену частину і каменюка, яка лежить в тіні, то власну тінь, це та неосвітлена сторона каменюки, будемо робити відтінком середньої світлості. Ось я так собі відкреслив, це частина, отут буде в мене світленька, а тут у мене буде середньої світлості діляночка. І зараз спосіб втирання, нагадаю вам, беремо фарби на пензлик і, рухаючи ним зліва направо, просто наповнюємо каменюку цією фарбою. Ми з вами способом втирання працюємо. Давайте попрацюємо поки що по одній каменюшці. І попрацюємо
так веселенько. Швиденько, веселенько. Ось отак от пограємося з нею. Олія не треба. Олія можете використовувати, якщо ви відчуваєте потребу, але в принципі вона не потрібна. Ну, хтось із вас, якщо ви використовуєте, будь ласка, якщо ні, то можна насухо, по-сухому терти. Я тру по-сухому. Надлишок олії буде шкідливий для нанесення наступних шарів, тому якщо використовуєтесь, то зовсім трошечки. Я починаю, десь в мене закінчився цей пігмент. Я беру жовтенький, хоча якщо ви візьмели, взяли б і холодненький, не було б проблем. Отой синенький відтіночок. І отак от записав бочок цієї каменюки. Дивіться, швидко і весело. Друзі, наступне, що нам потрібно зробити з вами, так це зробити такий же фокус і по інших каменючках. Однак, я зараз вам покажу репродукцію і наголошу на тому, що деякі каменючки мають власну тінь холодну, а деякі власну тінь теплу. Це залежить, ну, суб'єктивно, так, холодно і тепло, дивлячись, хто суб'єктивне сприйняття людини нам підказує. Однак, чого ж так? Справа в тім, що якась камінючка, це їх залежить від їх локального кольору. Ну, скажімо так, холоднішу і теплішу. Ну, наприклад, ясно, що велика брила має бочок трошки тепліший, ніж ось ця, наприклад, камінюка. Суб'єктивно, от він, тепліший. Хоча ми ще будемо з вами згадувати про теплу холодність. А оці ось камінючки десь там самі виберете, чи тепліші, чи холодніші, хто якими їх тут намаже. Це ваша зараз індивідуальна задача, ми будемо робити її паралельно. Тобто бочки камінцям треба потерти відтінком середньої світлості. Більше того, цей відтінок, ці відтінки можна змішувати між собою. Тобто ось ці два середньої світлості кольори можна змішувати. І працюємо по інших камінцях центральної групи. Я працюю способом втирання. І звісно, щоб вони всі не злилися в одну велику сіру масу, кашу, нам потрібно залишати трошечки ось контурочок, бачите, для найсвітлішої групи кольорів. Я, наприклад, зараз змішую. Ось цей камінець я зробив з домішками холодної фарби. Вже видно, як він відрізняється від того великого. Ось цей камінчик я помажу чисто холодним. Та і оцей бічний трошки потру чисто холодним. Ось тут збоку, який притулився. Холодненьким. Тут є своя логіка, до речі, якими, може, воно так і в природі лежало, і автор так підглядів, ага, лежить жовта камінюка, оточена сірими камінюками. Але навіть якби так і не лежало, в цьому є якась своя композиційна рація, в тому плані, що холодний колір дуже допомагає працювати теплому центральному цьому каменю, тобто виділятися. Ну і оту дальню камінюку трохи потру. Дивіться, ще таким більш ультрамариновішим відтінком. І отам щось за неї визирає. Ну і щоб не образити маленькі камінці, теж їх потру, але вже теплішим. Ну для того, щоб була ж ритміка. От дивіться, ми вже згадали з вами про ритм, це розміри каміння, ну так як до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Ой, негарно сказав. У нот є різна довжина, там, так, там якась там четверта частина, там половина, ціла нота. А от до, ре, мі, фа, соль, ля, сі – це, власне, їхнє забарвлення. Тобто якась нота до, там більш така, ну, можливо, там порівняємо з холодною, така спокійна, піднімаємося до теплих нот. І от чергування теплих, холодних, високих, низьких нот і робить в картині музику, як виявляється. Тобто, значить, тут я собі хочу знову високі ноти такі теплі запхати в каміння. Ну, от дивіться, як все просто. Бах-бах і готово. Уже, по суті, у нас каменоломня намічається. Так це ми тільки попрацювали відтінками середньої світлості. Ну що ж, для того, щоб впевнитися, що все у нас під контролем, давайте продемонструєте ви мені ваші старання.
зараз, як вони виглядають. О, Галино, класно, так, камінці лежать, великі. Хочеться вже бігти по них. Так, хтось іще? Навіть якщо ви там центральну групу не доробили, то все одно можете продемонструвати. Так, Анна Сальникова, все суперово у вас. Чудово. Віра, все правильно. Серйозний такий камінь, золотий злиток. Буде у вас так, Ганна. Ганна, да, все вірно. Так, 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 теплі, холодні камінці. Так, все залишається, все чудово. Так, друзі, прекрасно. Я щиро радий нашим успіхам. І давайте йти далі тоді. Гаразд, ну у нас же ж є і інші камінці. Давайте зараз на них трошечки подивимося. Перш ніж перейдемо до подальшої діяльності. Є і інші камінці, відмічені середнім відтінком. Ось, наприклад, цей камінець, ось виділяю. Ось тут, погляньте. Ось цей камінець, да, ось цей камінець, ось. Вони теж мають середню світлість, однак трошечки відрізняються в кольорі. Подивіться, у вашому арсеналі ще є відтінки, крім жовтого, коричневого, власне, тільки 4. Так от, ви можете розширити зараз групу середніх відтінків. Розширити за рахунок тільки одного, це червоного, який ми в групі середніх відтінків, власне, не використовували. Зараз покажу, що я маю на увазі. Так, ось. Погляньте, у нас з вами є ось такий жовтуватий, якийсь незграбний жовтий, вохристий колір, який ми погасили, скрутили насиченість і ультрамарином, і коричневим кольором. І у нас є оцей ультрамариновий відтінок, теж зі скрученою насиченістю, такий більш холодненький. А що нам заважає приготувати ще третій? Тільки там він буде більш червоніший, цей відтіночок. Просто вкинемо червоний колір, змішаємо його трохи з ультрамарином, можливо, такий бузковий вийде, трохи з коричневим. Взагалі намішати багнюку. Чим багністіше буде, тим краще. Головний критерій – це світлість. Дивіться, ми сьогодні говоримо поки що про дуже важливий такий характеристик кольору – це світлість. Характеристика. Ще є характеристика, так, паралельно згадаю, це насиченість, яку ми скручуємо, зменшуємо. Тобто, от колір був красивий червоний, а став брудним червоним. Це значить, зменшили насиченість. Навіть якщо ми його розбілимо, він ніби ж то не став брудним, однак став світлішим, і пігменту червоного в ньому поменшав. Значить, він втратив насиченість. От, чим більше це ми... як ваша світлість. Так, ваша світлість. Да. Світлість, так. І насиченість. І ще третя характеристика, яка, власне... Так, вибачте, на зв'язку мені? Да, на зв'язку. Те, за рахунок чого ми відрізняємо колір жовтий від червоного, червоний від синього, це його забарвлення. От людини з дальтонічними порушеннями, вони деякі забарвлення не відрізняють. Але світлість відрізняють. І насиченість тих кольорів, які спроможні бачити. Однак, отже, жовтий, червоний – це характеристика, хроматика. Ну, зараз про світлість. Отже, зробили третій відтінок і швиденько ще інші камінці заповнюємо. Тобто, хочете вам якийсь камінюку більш зробити таку рожеву? Будь ласка, ось тут з бочка вона в мене буде трохи рожевити. Значить, знову ж таки, працюємо втиранням. Ну, хто користується олійкою, будь ласка, тільки дуже сильно не розріджуйте фарбу. Ось цей камінюка рожевіша буде. Отже, це для того ми робимо, щоб не одноманітно сіро-жовтим зробити наш пляж. Щоб там були трошечки синюваті камінці, охруваті камінці. Проте всі виконані зараз однаковою світлістю. Десь я зроблю трошечки навіть голубуватіший відтінок ось на верхніх цих брилах. Закладу голубуватіший відтіночок. Отак. О, тираємо його і, звісно, дотримуємося нашої
закладеної композиції сюди, для того, щоб не валяти нічого. Як ви помічаєте, ми працюємо лише з невеликою такою девіацією в кольорі. Тобто у нас десь там червоніше, десь синіше, десь жовтіше, однак світлість поки що залишається одна і та ж. Якби ми це робили олівцями, то у нас був би просто однакова штриховочка по всіх оцих діляночках. Абсолютно однаково, без жодної різниці. Ну, але ж ви скажете, це дуже просто, чого це так, тільки одна світлість тут. Справа в тім, що для розуміння взаємозв'язків живописних, оце зараз дуже важливий процес у нас відбувається в головах і практично на наших форматах. Ось тут я трошки, бачите, поліз в темноту. Це зробив я зараз даремно, не хочу, я трошки висвітлю, ось так, щоб все-таки вирівняти світлість всіх цих каменюк. Ну і верхню каменюку теж затру. Ось тут затру, можливо, трошечки більш насиченим голубим кольором, однак такої ж світлості. Тобто вона просто в мене буде синити трохи. Ну і хай собі синить. Тут ще втручається явище повітряної перспективи, тобто чим далі, тим синіше. Ну не завжди, до речі. Але про неї не сьогодні. Ось. І отак от затираю. До речі, ви бачите, що залишаю ці світлі місця, там, де один камінчик поперед одного, тобто їх розділяє якась світла недописана смуга. Це ж та зона, в якій ми будемо наносити найсвітліші наші відтінки. Але не зараз ще. О. Є. Ось така історія зараз з нашими камінцями. На годиннику 19:55 майже, тому давайте на цьому позитивному нашому, на цій позитивній нашій ноті зробимо перерву на 15 хвилин і повернемося сюди рівно о 20 годині 10 хвилин для продовження. Отже, зараз оголошується перерва. Ставимо чайок, макарони варитися, щоб потім ними поласувати. Друзі, продовжуємо наші камінці писати. І зараз попрацюємо з іншими відтінками, з іншою групою взагалі, з іншою світлістю. Давайте ми з вами продовжимо з найсвітліших кольорів. Наші пензлики можна витерти, ганчірочки, і найсвітлішими кольорами давайте заповнимо не каміння, а все те, що довкола них. Давайте ще раз перевіримо, що у нас тут відбувається на репродукції нашій. Ви скажете, ну гаразд, але ж довкола камінців їхнє оточення, воно все-таки темніше за найсвітліші частини камінців. Це правда. Насправді в цих картинах багато градацій світлості. Однак важливіше зараз спростити ці градації до максимально простих співвідношень. Тому зараз ми з вами попрацюємо з оцим довколишнім середовищем, ось яке я зараз вам показую, до наших камінців. Тут також є і падаючі тіні, однак їх ми поки що проігноруємо. Ось падаючі тіні, штрихую. Ось бачите, в цій частині падаюча тінь, ген-геном падаюча тінь. Навіть якщо ми їх заповнимо зараз світлим відтінком, я думаю, що це не буде проблемою для нас. Отже, все те, що у нас залишилося, заповнюємо світлими
кольорами. Якими з них? Я думаю, що краще нам взяти холодніший відтіночок, тобто той колір, який ми добули розбілюванням ультрамарину. Ось я його набрав на пензлик і зараз втираю довкола каміння. До речі, зверніть увагу, що саму світлу сторону каміння заповнювати ж не потрібно. Тільки те, що довкола камінців. Тобто ті місця, які ми зарезервували для освітленої частини на каміннях, не записуємо. Взагалі, під час виконання живописної роботи художник повинен собі чітко зрозуміти оці ось три простих градації. Найсвітліші відтінки, середньої світлості і найтемніші. Це, до речі, підхід, який гарантує вам просто таки успіх. І навіть колір, як ви вже зрозуміли, тут є вторинним. З кольором ми ще з забарвленістю, з хроматикою, з насиченістю ми ще з вами не працювали. Досконало. Просто так закладали камінці різного локального забарвлення, а локальний колір – це, власне, забарвлення самого предмету. Ну, наприклад, якщо ви тримаєте в руках жовту ковтину, то локальним кольором є жовтий. Якщо ви тримаєте білу ковтину, то локальний колір є білий. Однак, якщо ви помістите жовту ковтину, ну, наприклад, під червоний ліхтар, вона ж не буде жовтою, вона буде червоною, проекспериментуйте навіть так. Якщо ви покладете жовту ковтину під синій ліхтар, або, наприклад, будете йти в ній в сутінках, вона знову ж таки втратить свою жовтизну і стане такою, ну, такою світло-сірою, світло-сірим відтінком. А якщо ви будете йти в червоному, в червоній ковтині, в сутінках, то вона просто перетвориться на чорне. От дуже цікаво, що в сутінках червоний колір, який, ну, не горить, звичайно, я не про ліхтарі, не про світлофори кажу, а саме про ковтину, то вона буде виглядати ж інакше. Але локальним кольором все одно її буде червоний, тобто колір її забарвить. Тому ми просто камінці розмальовували так собі частково, а зараз просто оточуємо ці камінці чимось таким гарним світленьким. От я оточую їх сірою, ось такою великою плямою. І ось так гарненько втираю собі її без всіляких градацій. Наприклад, коли я пишу етюди, стою на вулиці, і переді мною дуже багато всього. І дерева, і будинки, і автомобілі, і люди. І все це мерехтить самими різними відтіночками. То найуспішніший рецепт, як зробити класну роботу, це просто подивитись на неї просто, відтінками. Ага. Наприклад, будиночки, вони знаходяться в тіні чи на світлі. Що буде самим темним, що буде самим світлим? Падаюча тінь чи тінь власна на будиночку? Можливо, виділятиметься світлістю дорога, чи, наприклад, темними будуть дерева. І як тільки ви побачили картину в простих світлотах, простих світлостях, наприклад, співвідношеннях цих відтіночків, так зразу вам відкриється ключ до успіху. І ви зможете написати що завгодно. Таке стосується портрету, таке ж стосується натюрморту, пейзажу, будь-якої складної картини сюжетної, якщо хто братиметься. Тому. Але, звісно, це тільки перший крок. Це тільки, можна сказати, підмальовок ми зараз виконуємо. От чому художники працюють з імприматурою? Пам'ятаєте, на деяких роботах ми робили імприматуру, тобто ми брали ледь не весь формат, записували одним і тим же відтінком. Це було не часто, однією світлістю або одним кольором, проте все-таки ми практикували таке. І часто художники працюють не на білому ґрунті, на сірому, на кольоровому ґрунті. Справа в тім, що в них вже закладена якась світлість, ну, наприклад, середні відтінки, або темні, якщо це темний ґрунт, буває чорні ґрунти. Або також і температуру кольорову закладають художники в імприматуру. Ну, про температуру все-таки трошки пізніше, я обов'язково скажу. Якщо ми говоримо, ми з вами раніше працювали багато в пастеллю і використовували колір паперу. Так от колір паперу – це і був один із сам колір. Він мав уже закладену світлість, яку ми обігрували, наприклад, середню частіше за все. Тобто все, що нам там, по суті, залишалося додати, це самі темні і самі світлі відтінки. Ну і далі поробити ж прикольні розтяжки, градієнти.
І, звісно, деталі, які ми всі любимо. Отже, я так не клав, лічись уже. Уже добираюся до країв формату. Я думаю, що ви робите те ж саме, особливо, якщо хтось ще користується олійкою. Ось так от світлим відтінком. Замазюкали. І ще трошечки, і вже буде перемога в мене. Далі ми з вами закладемо світлістю і ті місця на каменях, які у нас ще не закриті. Можливо, ми зробимо це трошечки іншим відтінком, я маю на увазі теплішим. Тобто ми візьмемо той розбілений жовтий, для того, щоб не зливалося з нічого. Я маю на увазі оточення камінців, оце на чому вони лежать, там швидше за все морський прибій, та і сам колір освітленої частини цих каменюк. Так, ще трошки, давайте надолужуйте, друзі, або попрацюйте довкола самих камінчиків, а якщо до краю формату ви не добралися, то можна буде зробити це пізніше. Є. Ну і звісно, що третім етапом буде це закладання найтемніших відтінків. Ми з вами вже неоднократно говорили, я наводив приклад, що можна написати будь-що будь-якими кольорами. Ну, наприклад, людину, от як такий показовий момент про тіло людини, про шкіру людини, хоч ми вже і неоднократно її писали, однак більше під диктовку. А взагалі тіло людини, її шкіра більше грає роль світлість самого відтінку, ніж його колір. Тому що, ну, часто я пишу портрети в такій експресіоністичній манері, коли використовую активні червоні, жовті, зелені тони, сині, прямо на обличчі. І що це тоді виходить? Я пишу синці, чи пишу якийсь бруд на обличчі. Часто мої моделі такі кажуть, що ти мене брудною намалював? Тут уже не раз згадував про це, чи зеленою, чи з синцями. Ну, таке буває. Особисто я задоволений результатом. Ну, реакція моделі – це вже швидше така є потішна. Ну, це якщо портрет не на замовлення, звичайно. Але, як Ренуар, так? Да? Як Ренуар, зелене обличчя. Абсолютно вірно, так, як у Ренуара. Тому реакція ця більше така потішна, ніж якась повчальна. Однак все залежить, звісно, від візуального виховання людини. Ну і, звичайно, від того, це замовний портрет, чи це портрет просто мені для портфоліо, для колекції, для виставки. На виставки я ніколи портрет, виконаний по фото чи на замовлення, не подам. От я особисто ніколи. Ну, а люди, мабуть, ніколи не заплатять. Ну, не те, що ніколи. Із середньостатистичного глядача, ну, мені, мабуть, ну, ні разу я не робив їм такі портрети, про які говорю, з зеленими тінями, та й вони за це і не платили. Отже, друзі, я вже дописав оточення своїм камінчикам. Давайте ж самі камінчики тепер погляньте. Такої ж фарби, такої ж світлості, тільки трошечки тепліша. Навіть в дечому можуть вони зливатися з фоном трохи по своїй світлості, ці дві фарбочки. Ось я навіть трошечки їх навмисно зараз вирівнюю по світлості. Однак вони будуть відрізнятися. І це перша буде наша живописна така історія в цій картині по теплоті своїй. Погляньте, що я зараз зробив із центральною каменюкою. Я замазав освітлену частину жовтішим відтіночком із світлої групи фарб. І я навіть зараз навмисне притемню його. Я хочу довести ці два тони, тобто фон до каменю і сам камінь до однорідної світлості. Що я маю на увазі? Щоб в світлості вони не відрізнялись. Однак вони будуть відрізнятись, увага, в своєму забарвленні. Тобто ми вже переходимо трошечки до, поступово підкрадаємося до другої характеристики кольору. Це забарвленість. Це власний колір чи хроматика. Тобто одна площина забарвлена в голубе, більше інша площина забарвлена в жовтеньке. Стосовно інших камінчиків, робимо все те ж саме. Можливо, до нашого такого жовтішого відтіночку трошечки можна домазюкувати туди
світло-голубий. Ось я зараз показую, як я працюю по паліті. Ось група світлих відтінків. І я їх просто тут сквашую разом. Трошечки синенького, там трошечки охристого. Власне, охра, ультрамарин і білила – це єдині мої друзі зараз в світлих відтінках. Ось і я продовжую працювати. Тобто наші об'єкти ми починаємо виділяти з нашого середовища тільки одним фактором – це забарвленістю, а конкретно теплотою. Справа в тім, що відтінків кольорів так багато, ну, взагалі можна змішати, що назву кожному не дасиш. Ну, от як можна назвати цей колір, який ми зараз з вами втираємо в каміння? Ну, якийсь світло-голубий. Чи який, чи світло-жовтий. Однак, для того, щоб художникам не плутатися, і для простоти пояснення, вигадали такий термін – тепло-холодність. Завжди якийсь колір тепліший від іншого, і навпаки. Для чого ж використовується цей термін? По суті, неважливо, яким кольором ви будете писати об'ємний об'єкт, от як зараз камінчик. Важливо, наскільки кольори будуть... От якщо навіть однакової світлості, наскільки один із них буде тепліший або холодніший. Якщо ця умова виконується, ось конкретно зараз в цьому випадку, що камінчик у мене просто трошки тепліший від оточення. Ну, можливо, там він трошки навіть світлішим виглядає, я от намагаюся його погасити зараз. Такого ви не робіть, це я просто намагаюся погасити. Все одно він у мене вже з контексту виділяється своєю теплотою. Тобто могло бути б і навпаки, тепле оточення, холодний камінець. Ну, але зараз у нас така історія. І ми вириваємо з холодного контексту теплі відтіночки. Тому художники і прийняли називати кольори хроматику такими двома великими групами. Група теплих кольорів, група холодних. Вони можуть відрізнятись. Для кожної конкретної картини. В одній картині ви шукаєте теплі й холодні відтінки в зеленому. В даній картині ми шукаємо теплі й холодні відтінки в якихось сірих, таких знезабарвлених, більше таких ненасичених кольорах. Проте вони теж мають теплі і холодні нюанси. Так, поки балакаємо, дивіться, ми заповнюємо зараз всі камінці світлими цими діляночками, де нам їх якраз не вистачає. Тут, світлими відтінками. І трошечки можемо варіювати, там тепліше, холодніше, тобто більше охри, більше ультрамарину. Якщо більше охри, то тепліше. Якщо більше ультрамарину, то холодніший варіант у вас. І це буде виділяти їх якимось чином із середовища, в якому вони знаходяться, з інших пар. До речі, стосовно якихось оцих рожевих камінців, можна навіть в світлі кольори додати трохи-трошки червоного і зробити навіть рожевий такий світлий відтінок. Ось я додав грамулечку червоного от в свою групу світлих, яка вже перетворилася на суцільну калюжу. І ось тепер намазую тут. Ось так, трошечки. Все, відтіночок виділяється з кольорового контексту. Так повинно бути, взагалі, в теорії завжди в живописі. Тобто, завжди є холодніший відтінок, завжди є тепліший. І от оці два, це таке правило стосується будь-якого об'єкту. От на який би ви не подивились, в яких би умовах освітлення об'єкт би не був, або тінь, або світло буде холодніше, або навпаки. Завжди. Однак немає чіткого правила, що світло тільки тепле, а тінь холодна. І навпаки, що світло може бути холодним, а тінь тепла. Може бути навіть тепле світло і тепла тінь. Однак, увага, завжди щось буде все-таки тепліше. Чи світло, чи тінь. Завжди. Хоч трошечки. І для того, щоб знову ж таки наприклад, пояснити там студентам, чи кому там, чи глядачеві, чи мистецтвознавцям, то, щоб пояснити, як же це працює, придумали тепло-холодність. Тобто, виділяй теплішим його відтінком, цей камінь. Хоча світлість
ще раз, ми працюємо практично групою світлих кольорів зараз, дивіться, групою світлих, які тільки відрізняються там, холодніше, трошки тепліше, і ми управляємо цим явищем, домішуючи або охру, або ультрамарин. О. Ну, по суті, ось така у мене ситуація. Я тут проводжу ще лекцію з теорії кольорознавства. Уже затер свою картину. Сподіваюся, що і у вас приблизно така ж зараз ситуація. Якщо трошки десь недопрацьовано, це не буде абсолютно проблемою. Давайте подивимося, що у нас виходить. І хочеться вже застосувати групу, третю групу відтінків, саму темну. І після цього, як ми її застосуємо, почнеться найцікавіша частина живопису. Хоча і це теж доволі не нудна. Так, що у нас там? Ганна Сальникова. Подивимось на вашу. О, прекрасно все. Ого, клас. Камінці ви вмієте писати. Так, хто ще продемонструє свої живописні здібності на камінні? Так, пані Галину. Да, пані Галину, все видно вже навіть. Брили, бриляки лежать, супер. Так, Ганна. Да, Ганна дуже конструктивно, я повинен відзначити у вас камінці. Прямо, ну, об'єм уже добре дуже читається. Ганна, все супер. А, пані Віра, абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Все, чудесно. Я навіть не сумнівався, що ми з вами будемо лускати цей граніт художньої науки, як горішки. От, сьогодні в мене навіть не було сумнів. Чудово. Значить, зараз нам, я включу навіть репродукцію, невеличке таке самостійне опрацювання, десь потрібно застосувати найтемніші наші відтінки. Як ми вже їх згадали на початку нашого заняття, що найменше їх буде в нашій картині. Давайте ще раз придивимося, де вони знаходяться. Власне, найтемнішими місцями позначаються глибинні тіні. Це ті там місця, де камінчик отам от загортається, де він, ну, повернутий до землі. От оце місце, це бочком повернуте, бачите, до нас. А найтемніші місця – це повернуті до землі, а в деяких випадках це може бути навіть власна тінь, ось я зараз обвів її. Деякі камінці, які, наприклад, мають локальне забарвлення, там темне, чорний камінь, якийсь там вулканічна порода, то у власній тіні можна робити їх самим темним. Отже, підглядаючи зараз на нашу репродукцію, самостійно виберіть і виділіть найтемніші місця, для цього буде у нас там кілька хвилин, 5 хвилин давайте. Найтемніші місця, глибинки такі, прямо позакручуйте туди, позапихуйте темники. Можна використовувати будь-яку групу. Там у нас два змішано, бузковий і такий сіро-синій відтінок. Будь ласка, застосуйте їх. Значить, якщо не втирається, бо ми ж уже понаносили всюди фарбу, втиранням уже фокус такий не вийде, бо будеш змішувати сильно. Спосіб нанесення. Пензлик дуже чистий, а фарбочки беремо багатенько темної. Прямо такі, щоб з горочкою такою невеличкою. І погладжуючи, ми починаємо вставляти в деякі місця, де нам хочеться темники. Деякий камінець можна прямо заповнити повністю темним. Ну, якийсь бачок, може там його локальний колір буде темним. Тому він у власній тіні може бути темним. Знову ж таки наголошу, що цих місць повинно бути небагато, і вони десь, ну, не дуже виділяються, вириваються з картини, випинають. Але, як ви наносите цей відтінок, ви повинні зараз чітко помітити, що у вас з'являється контраст.
в роботі. Тобто до цього, ну, ще більший, скажімо так, контраст. І до цього робота була контрастненька, але тепер взагалі контраст. Контраст дає, звичайно, таку різкість в картинку, чіткість, таку напругу навіть. Це те, що люблять пересічні глядачі, хоча, наприклад, багато робіт, які на зближених контрастах, тобто де відсутні якісь такі, ну, амплітуда між світлим і темним кольором, виглядають дуже атмосферно і дуже, дуже класно. Не завжди контраст – це добре, сильний. Не завжди найтемнішим кольором можна добитися світіння. От, наприклад, зараз, ви бачите, ми не використовуємо чорних. Якби ми зараз в оці глибинні тіні запхали чорне, що роблять художники-початківці, де там саме темне, зразу беруть чорну фарбу, видавили і туди ляпнули. У вас просто були б чорні діри на картині, а не сонячний контраст. Про те, як добитися сонячного контрасту, це буде наступна частина нашої бесіди. Це буде, мабуть, в третій частині нашого майстер-класу. Зараз дивіться, я покажу, що в мене вийшло. Погляньте. Ось в деяких місцях, ось під камінням, деякі бочки камінців, я отак от причепурив, приконтрастував ще цим самим темним, самими темними кольорами. Проте вони не є чорними. Ви бачите, навіть відеокамера їх відтворює, хоч з якимось видно забарвлення. Тобто в роботі є повітря, повітряність. До речі, самі чорні клякси, якщо ви берете, так як ворони, їх ставите там чорним кольором, не змішуючи ні з чим, вони ж вашу повітряність з'їдають. Немає атмосферності цієї. А в роботі, кажуть так професійні художники, ви повинні писати повітря, і тоді все буде у вас. А якщо ви пишете об'єкти, ну це про таких художників йде, то чорним зразу намазали, то тоді атмосферності не буде. Буде ілюстративність якась, але не атмосферність. А в живописі саме це важливо. Ну і ще, друзі, зараз єдине, що ми додамо сюди, це падаючі тіні, яких у нас не було до сих пір. Дивіться, падаючі тіні формуються від великих груп камінців, рухом фарби вправо і трошечки вниз. Ну, наприклад, ось брила стоїть у мене. Ось десь під нею я сформую падаючу тінь, але якою групою? Середньою. Увага, середньою групою відтінків. І я буду вгладжувати падаючу тінь в уже колір, який вже лежить. І гляньте, воно автоматично буде висвітлятися. Таким чином художники використовують підкладку цю кольорову, сиру, для того, щоб розширити таку градієнтну палітру. Ну, градієнтну мається на увазі світлодну. Ми навмисно на палітрі не змішуємо відтінок, однак падаючу тінь формуємо, і вона у нас стає світлішою трошечки автоматично за середні відтінки. Ще раз гляньте, отак погладжуючи, трошечки формуємо, от від камінців десь тут сформуємо падаючу тінь від ось цієї брили, яка ось лежить у нас праворуч. Падаючі тіні, чи теплі, чи холодні, ну, можуть бути різні. Зараз це не важливо, бо тепло-холодність ми все-таки будемо про неї більше говорити в третій частині нашого заняття. Головне зараз, щоб ваші падаючі тіні себе проявили. Хоч трошки, ось дивіться. Ось вона у мене лежить, ця падаюча тінь. Там от вона лежить. І, можливо, невелика буде лежати от від середньої групи, бо каміння пірамідальне, значить, воно відкидує невелику, недовго падаючу тінь. Будьте обережні, щоб ви не тянули от від середньої групи довгі тіні. Бо каміння пірамідальне, значить, по ньому ніби сонце ковзає. Якби каміння лежало вертикальною брилою, якось, наприклад, у мене в верхньому лівому куткові, то тоді тінь тут трошки довша і більш явно видима. О, гляньте, падаючі тіні формують додатковий ефект сонячного освітлення. Вони є необхідними і суперважливими. Ну, якими? Чи трошки холоднішими, чи трошки теплішими. Зараз на ваш розсуд підібрати
відтінок, який буде гарно спрягатися. Оскільки ці падаючі тіні падають на воду, а вода, вона дещо заломлює промені, і тому, якби каміння лежало на суходолі, то тіні були б більш холодні. Чому це так? Знову ж таки, будемо балакати вже незабаром. Є. Зараз перевіримо ще раз, що у нас на нашому форматі не залишилося ніде фарби, вірніше, місця без фарби. От у мене трошечки в деяких місцях залишилося полотно без фарби. Я зараз заповню. Зараз наводимо порядочок на нашій картині для продовження роботи. Зараз буквально 2 хвилиночки для перевірки, наведення порядку. Покажемо одне одному, що у нас вийшло. Зробимо деякі прийомчики ще фактурні. І будемо продовжувати. Так, все, начебто у мене все полотно заповнене фарбою. Зараз подивіться критично на свою роботу. Ну так от. Зі сторони. Оце і є самий правильний початок живопису. Початок і його введення. Ось будь-якої картини це стосується. Просто не завжди ми про це говоримо. Частіше я просто під диктовку вам кажу, беріть такі фарби, змішали, сюди поклали, світліше, темніше. А насправді було б здорово так от по групах розібрати ці всі кольори, розкласти. Просто нам зараз це дозволяє зробити така тема доволі вільна і нескладна з точки зору композиції і фактури матеріалу, каміння. Тому вона була обрана у нас для майстер-класу. Друзі, ну що там у вас з камінцями? Кажіть, як у вас вони вже виділяються глибинними тінями, падаючими, все таке інше. О, Галино, так, каменоломня серйозна у вас, все добре. Плюсуємо вам таке каміння. Так, пані Ганна. Ну, прямо викопаний поленов, слухайте. Серйозно все. Подивимося обов'язково поленова, про якого я згадував. Подивимося Полякова Сергія. Я була, кстати, у садьбі у Поленова в Подмосков'ї. А, бачили. Тобто серйозний художник, правда? Так. Да. Віра, да, гарно у вас каміння, все чудово з ним. З камінням вашим. Так, да, дійсно, Поленов знав, як писати роботи. Ганно, взагалі питань немає. Конструктивно, супер. Все суперово. Друзі, ну і ще, що я зараз вам скажу. Ну, це вже на ваш смак і розсуд. Справа в тім, що у нас зараз камінці вийшли такі гострокраї. Ну, такі рублені, як дійсно десь на кар'єрі. Як правило, в морі або на водному середовищі, таке в морському, вони трохи такі скруглені. Те ж саме стосується і нашої репродукції зараз. Це на ваш розсуд. Наскільки ви захочете зараз погратися з фактурою матеріалу, зараз час для цього. Однак, ну не знаю, Ганно, я б не додаю вам, Ганно, я б вам би навіть не рекомендував би цього робити, бо у вас вийшло, ну прямо дуже так конструктивно, це ознака хорошого живопису і взагалі рисунку. Такі от чіткі краї, розподіл світлого і темного. Однак, якщо хочете, будь ласка, просто-напросто ставите голий пальчик на межу світлого і темного, отак, дивіться, світле-темне, поставив на межу, і рухаю по краю брили, по краю. Дивіться, що відбувається. Брилка моя перетворюється на таку величезну гальку. Ну, трошечки можна там десь ще більш зм'якчити, тобто, якщо це в мене морські брили, то вони все-таки мають трошечки м'якіші краї, там вже їх море потисало, перекидало. Ну, я зроблю морські камінці, так, щоб вам показати. І зараз включу репродукцію, даємо 2 хвилиночки на те, щоб посплавляти, хто захоче. Ага, єдине прохання тільки, про яке я зараз вам скажу, не сплавляйте глибинні тіні, тобто самі темні місця залишаться гострими. Ось у нас, які гострі, зараз покажу. Ось отут оці контрастики, вони залишаться у нас гострими глибинних тіней. Зверніть на це увагу, а все решта можете поплавити, дивлячись на картину, так акуратненько, хто хоче, звісно, хто хоче залишити
кар'єр, там житомирський якийсь по видобутку гірської породи, то можна і так зробити. По суті, зараз фактура матеріалу, тобто його гладкість або ребристість, не впливає на хід заняття, це просто вам такий вже прийомчик, щоб погратися. Можна сплавляти, звісно, і пензликом. Я, наприклад, плавлю пензликом рідко, коли використовую пальці, тому що мені подобається сам, як мазок лягає, пензля, сама ця ворсистість цього мазку. Взагалі, полюбити мазок пензлика – це велике діло для живописця. Хоча зразу здається, що цей гидкий, такий ніби рваний мазочок тільки все псує. Насправді, оця вся фактура мазочка, сліди від нього – це додає в картину додаткову поезію, додатковий рух, додаткову вібрацію, і це красиво. Деякі художники взагалі пишуть картину одним кольором, і тільки за рахунок фактури мазка там щось видно. Мазок кладуть горизонтально, вертикально, і з'являється пейзаж. А кольор, наприклад, чисто червоний. Потім придумують цілу історію, чого вони так це зробили. Ну і от вам сучасне мистецтво. Є. Я вже трошечки посплавляв, і мене цілком мій результат задовольняє. Більше сплавляти неохота. Ну що, друзі, по суті у нас так, ми можемо знову вирушити на перерву невеличку, щоб після неї подивитися і репродукції, і потім ще поживописити. Тільки на третій частині ми приділимо увагу живопису ще більше, поговоримо і про рефлекси, про великі, про малі, про те, як зробити цей пейзаж зараз ще більш кольоровішим і, відповідно, живописним. Давайте так, зараз 20:50, давайте о 9 годині 5 хвилин, через 15 хвилин рівно, зустрічаємося тут. Василь Поленов. Це його велика картина «Христос на Генісарецькому озері». До речі, її можна побачити в Київській картинній галереї цю роботу. Я повинен сказати, що вона справляє враження своєю майстерністю і технікою виконання. Ну і, зокрема, каміння. Погляньте, наша улюблена тема сьогодні. Як воно написано? На жаль, мабуть, екран не передає всіх цих відтінків. От я бачу його на комп'ютері трошки кращої якості. Це те, що, по-перше, тіні не чорні, хоча здаються, що дуже темні вони. Що контраст тут дійсно потужний, проте тут тіні написані і жовтуватими, і синюватими, і ультрамариновими якимись відтінками, і голубими. Тут безліч всіляких відтінків. Я вже не кажу про саме світло. Поленов – художник контрасту. У нього все-таки графічність домінує трошки над живописністю, хоча й живопис у нього суперпотужний. В даному випадку, ось я, наприклад, якщо я наближусь на цей камінь, тут, я думаю, ну, можна розгледіти хоч трошечки, що світло у нас тут тепліше, а тіні все-таки у нас холодніші. Це той випадок, коли у нас працює пряме сонячне світло. Подивіться, он падаюча тінь на водичці, он з ліворуч від камінчика. А також зверніть увагу, як Поленов грає з фактурою каменю, як він навіть показує ці камінці, які, ну, складаються з двох, з трьох, або навіть із більшої кількості кольорів, от як на передньому плані, як він показує ці всі раковини, які от видовбані, вириті часом і водою. Ну, це просто дивовижно. Хто не був, рекомендую сходити Київська картинна галерея, подивитись цю роботу вживу. Вона величезна, вона справляє враження. Далі. О. Це картина київського художника Сергія Полякова. «Камінець». Ось вам, будь ласка, просто стоїть камінь десь на узбережжі моря.
І тут, ви бачите, ситуація йде трошечки навпаки. Я маю стосовно тепліших і холодніших відтінків. Оця ось зона – це освітлена зона. Давайте навіть точніше. Ось оце ось. Це зона, куди розсіяне світло потрапляє найбільше. Ну, ви бачите, що тут немає різких тіней. Ось вони розсіяні. Значить, швидше за все, погода у нас хмарна. І світло у нас холодне. Як правило, розсіяне світло, яке пробивається крізь хмари, холодне. Відповідно, погляньте, тіні зроблені, вони вже не такі контрастні, до речі, як у Поленова, і тіні зроблені крапулечку теплішими відтінками. Взагалі, оцей баланс теплого і холодного є настільки мінімалістичним, що іноді навіть важко його прочитати. Ви мені ще можете сказати, ну гаразд, ось в тінях, от в цій частині конкретно видно, що там бірюзові, ультрамаринові відтінки художник використав. Це правда. Ці відтінки є рефлексом. Рефлексом від холодного якогось середовища, від цього каміння, від сутінкової такої гами. Тому не все так однозначно. Будемо розбиратися. І ось, ще одна чудова роботка, теж Василя Поленова. Ну, тут ми чітко можемо, мабуть, побачити, якщо так трошки збільшити, що світло знову у нас активне тут, сонячне. А тіні, на противагу світлові, холодні. Однак, якщо подивитися, то і скеля ця написана холодними відтіночками. Ну, якщо забрати оцю тінь, наприклад, забрати і виділити тільки сам колір скелі, ось цей конкретний, то він такий ніби з якоюсь голубизною, з якоюсь бузковістю. Сам по собі цей колір, ну, якщо ми співставимо його, ось дивіться, елементарно, беру жовто-гарячий відтінок і соковитою жирною лінією тут роблю якусь кляксу. Ви бачите тепер, що ось ця зона у нас чітко холодна. Вона аж синить, аж фіолетить, тому що вона протиставлена ось цьому помаранчевому кольору. Так уявіть собі, що художник протиставляє ось цей сам по собі холодний відтінок і ще холоднішому ось в тінях, і ось тінь від людини. Протиставлені ще більш холодним відтінком, навіть бузковий стає холодним. А для чого так роблять митці? Справа в тім, що раз ми з вами говорили, що освітлена частина і тіньова завжди відрізняються в кольорі. І художники придумали таку просту форму – тепліше, холодніше. Відповідно, в тепліші кольори домішуються більше, якісь там жовті, там навіть червонуваті відтінки, а в холодні тони домішуються більше бірюзових, голубих відтінків, всіляких. В різних пропорціях, звичайно. І оскільки у нас сонячне світло, сонячне, воно освітлює у нас скелю. Так, в мене питання тепер в ефір до вас, друзі. Що освітлює тінь? Чому тінь ми бачимо не чорною, а все-таки отакою голубуватою? Чого? Відбивається світ від об'єкта. Як це називається? Рефлекс? Каміння розсіяне. Рефлекс. Да. А рефлекс від чого? Згоден з вами. Я думаю, від цього старця чи... Від його білої одежі. Угу. Можливо. Від самого каменю. Від каменю, твердять. Але там не дуже видно. Ви праві, але... Галя, від каменю, це ось ця ось маленька, там така жовтенька штуковина, яку навіть на екрані не видно. Це рефлекс від каменю. А, до речі, ось рефлекс від каменю. Ось він жовтуватий тут. Ви праві, так, від каменю теж іде. Ось я обвожу. От облаков ще може бути. От облаков. Угу. Ну, буває небо ясне. Згадайте зимові пейзажі, коли на білому снігові прямо сині тіні такі різкі, коли сонце. Що ж, чого ж воно? А покажіть, що треба, ну, посмотреть від... Оце, чому тінь синя? Чому фіолета. Да, чому ось тінь синя? Ще варіанти. Від хмар, кажуть, від каменю, від людини, але є ще один супер чудовий варіант. Ще є якийсь, від чого цей синій тіні. Ну, там одежда якась синя на плечі. Відповідь насправді дуже проста і банальна. Це від
від небес, від не тільки не від хмар, а від голубизни неба, від голубого. Ось дивіться, якщо я так от від картинку відтягну, то ну тут небо показано дуже мало, тому не видно. Але насправді це рефлекс від голубого, увага, небо, оцього от зеніт, небосвод. Так от оце от голубе небо освітлює голубим всі тіні, які не освітлені сонцем. Тому зимою ви бачите їх синіми саме через великий рефлекс від неба. Це називається великий рефлекс. Великий чому? Бо його найбільше. Ви праві там, Галино, що сказали, що є від каменю рефлекс. Ось він. Але він малий. Це називається малий рефлекс, коли від сусідніх об'єктів відображається світ. Тому великий рефлекс – це відображення від чогось великого, в даному випадку від неба. Отак от. Тому, друзі, зараз, коли ми повернемося до нашого живопису, зараз будемо говорити перво-наперво про великий рефлекс. Це раз у нас є, раз у нас сонячна ситуація, значить, тіні будуть дещо мати вплив на собі відчувати небес. Подивіться на наші камінці. Вони поки що доволі просто написані. Зараз ми будемо ускладнювати наше письмо. І от таке завдання. Ярослав, а коли кажуть, ну там вдома при холодному світлі, то чому виходить теплі тіні? Від стелі? Так, тоді джерело великого рефлексу в кімнаті, в натюрморті, інше – це ваші стелі і стіни. Як правило, те, що оточує вас, кидає на об'єкти більш тепліші відтінки, ніж ті, які тут з вікна. Ну, от, ну, як правило, це від забарвлення стін залежить, від забарвлення меблів. Якби ви були в синій кімнаті, можливо, було б щось навпаки, все синє було. Тому, як правило, об'єкти інтер'єру теплі, колорит забарвлення, як правило. Тому і великий рефлекс теплий від кімнати. Це від кімнати, а з вікна л'ється холодне розсіяне світло. Якщо з вікна буде литися сонячне світло, то тіні можуть бути холодними, якщо з вікна попадає прямі промені. Отже, друзі, зараз ми з вами готуємо суміш середньої світлості за великої участі ультрамарину. Ось ультрамарин у нас головний, і його можна трошечки погасити коричневим. Однак середня світлість і ультрамарин – насиченість кольору вже більше проявляється в нас, ніж раніше. Тобто менше коричневого додаємо. Дивіться, як ми зараз оперуємо насиченістю. Ми трошечки тепер менше скручуємо цю насиченість. Тобто у нас такий кльовий голубий колір, але все-таки трошечки погашений коричневим. Трошечки. Що ми ним робимо з вами? Дуже важливо, щоб цей голубий колір не був занадто темним, і він попадав гарненько в середній тон. Гляньте, ось я мажу в середньому тоні, ось на камені, на його власній тіні, голубим кольором, і виглядає це, ну, непогано. Вони майже зливаються по світлості, цей мазочок. Однак він є холодним. Друзі, це саме те, що нам треба. Ми на камінець повинні поставити кілька холодних мазків. Це і є великий рефлекс. Тобто від неба, зверніть увагу, в зоні власної тіні, ну, тобто там, де не освітлена частина каменю, ми просто поверху способом нанесення, таким погладжуванням, ставимо кілька голубих мазків. Причому дуже там їх не втирайте, не кшкварте довго, бо чим більше ви будете туди присувати, тим вони ставатимуть зеленішими, змішуючись з охрою. А вам цього не треба. Трошки кілька холодних мазків. Такий же фокус давайте проробимо і по інших камінцях. Просто візьмемо і погладимо їхні бочки ось таким трошки холоднуватим ультрамаринчиком. Десь буде сильніше зливатися з власною тінню каменюки, десь буде менше зливатися, але явно буде трошки прихолоджувати їх ці наші каменюки. Ось.
Бадьоро їх туди накидайте в власну тінь, не шкодуйте, але, звісно, щоб просвічувалася вся ця фарба, яку ми клали раніше з вами, щоб не перефарбуйте камені з одного кольору на інше. Зараз ви доповнюєте ваш живопис, тобто оці мазочки просто допомагають сприймати вже і так без того каміння, яке виділяється. Просто допомагають створювати більш сонячну атмосферу. Ще деякий час, щоб ви покидали ці самі ознаки великого рефлексу, тобто конкретно небес. Десь на якихось камінцях більше, на якихось камінцях менше. Я зараз покажу навіть репродукцію, і ми з вами чітко побачимо, де тут вони є. А ось же їх видно неозброєним оком. От. Ось він, дивіться, який соковитий цей мазочок холодний лежить. І ще тут, тут можна покидати, тут можна покидати, десь ось тут можна весело позакидувати. Ось він, холодний мазок, тут, тут, тут на камінні. Оце є вплив великого рефлексу. Далі, якщо ми подивимось на падаючі тіні, ось вони, падаючі тіні від камінця, вони теж мають ознаки впливу небесного склепіння голубого, бірюзового. Тому туди теж можна нафарширувати їх, ну, хоч трошечки, холодними рефлексунічками. От зараз, незалежно від того, якщо б ви писали холодним сірим з середнім відтінком, то вам простіше, можете нічого не робити. Якщо ж теплим, то просто трошечки прихолодіть падаючі тіні теж способом погладжування якоюсь кількістю голубої фарби середньої світлості. Дивіться, як важливо. Ми з вами тримаємо картину постійно в трьох великих градаціях. Світлий, темний, середня світлість. Просто тепер ми вже живописимо. Додаємо того чи іншого відтіночку для того, щоб роботу зробити більше реалістичну, як у Поленова практично. О, гляньте, трошечки прихолодили ці історії. Прекрасно, те, що нам потрібно. Тепер давайте переконаємося, що наші камінці в освітленій частині мають теплі відтінки. Однак, зверніть увагу, що, наприклад, у сусідніх моїх камінців один все-таки відтінок тепліший за інший. Тобто це не значить, що якщо у вас десь трохи камінь цей сивий, що вам треба терміново його пережовтити. Ні в якому разі не треба всі каміння в освітленій частині намазати жовтим. Просто переконайтеся, що теплі мазки або відносно теплі кольори у вас присутні на кожному з камінців. Я хочу зосередити увагу ось на цьому камені, який я зараз показую. По своїй природі цей колір світлий, він холодний. Якщо я його оточу, наприклад, отак от оточу жовтим. Однак, співставляючи його з холодною тінню, він у мене виглядає достатньо теплим. Однак, я можу ще трошечки, парочку теплих мазків, а саме змішавши вохру з білим, навіть додавши туди трошки червоного. Але основна основа для теплих кольорів – це вохра. Основа для холодних – ультрамарин. От. Я можу трошечки погратися і додати ще в нього теплоти. Тобто не перемалювати його тепер на жовтий. І в наш головний камінчик можу додати теплих таких мазочків кльових. І ворожевий камінчик тут десь бачка докинути обов'язково теплих відтіночків. Ну, а тепер, ну, давайте ще деякий час, щоб ви ще їх там потеплили трошки. Мазочки наносяться способом нанесення, вже не втираємо, так покриваючи. Так мазнули і в палітру. Мазнули, ну, я мажу кілька разів, бо відчуваю поки ще фарба чиста в мене на пензлику. Вам же рекомендую мазок і в палітру. Десь ось так от теплими відтіночками позасвічували свої камінчики.
Ви пам'ятаєте, що ми з вами робили ну, основу, ту, на якій стоять ці камінці, може це море, може це там земля, холодним кольором. Але ж цей холодний колір теж знаходиться в сонячному середовищі. Давайте трошечки теплих мазочків на нашу, ну чи водичка це, чи що, чи просто земля, де стоять камінці. Давайте покидаємо таких теплих мазочків. А хто захоче зробити навіть водичку, можна ще, користуючись ультрамарином і охрою, зробити такий призеленкуватий трохи відтінок. Охра і ультрамарин, такий трошки з зелениночкою такий відтіночок, і можна трошки туди його покидати. Однак будьте обережні, щоб ваше середовище не стало таким же, як і каміння. От, не пережовтити. Ось все-таки стримана у нас там історія на фоновій частині до каміння. Просто додайте туди трошечки теплих мазочків. Таким чином ви ще й підсилите контраст між падаючою тінню від каміння і, власне, тим, на що ця тінь падає. Просто поверхня водички чи ще, чи якась пустеля, чи інші каміння. От. Підсилюєте контрасти. Ось так, трошечки теплих мазочків ось порозкидували по освітленій частині. Однак зверніть увагу, що постійно відрізняється в кольорі наше оточення відрізняється від самого власне світла на камені. Все одно у нас спокійне воно, таке більш холоднувате. Навіть в освітленій частині, хоч це і тепле сонечко, різні поверхні мають різний відтінок холодності чи теплості. Дивіться, найтепліше – це наша середня брила. Брила, яка лежить поруч, гляньте, вона виконана холоднішим відтінком в світлі. Ну і, звичайно, що оточення наших камінців, те, на чому вони лежать, виконано ще холоднішими відтінками. Хоча все це знаходиться в світлій зоні. Ось таким чином. Трошечки так пограйтеся, позабавляйтеся цими теплими відтіночками, буквально ще хвилиночку, а тоді ви мені покажете, скільки у вас уже. Ви повинні бачити, як з кожним мазочком ваша картина накручує на себе сонячне світло. Тому художник отак от додає, оперує, варіює всі ці мазки, допоки він не витисне з фарбою її максимум, не витисне все, на що вона здатна. Ну, друзі, показуйте, як у вас там ситуація з вашими тепло-холодними історіями. Ну, Ганна, не додай, Сальникова Анна, все чудово. Все чудово. Єдине, що, може, великий рефлекс трошечки засвітлили отам. Ну, мається на увазі ці холодні маски, але не правте їх. Це вам так. Ще б трошечки було б проблемно. Але зараз вони виглядають непогано. Тому не поправляйте. Це взагалі я вам кажу. Теоретично можна їх брати темніше. Так все правильно. Галина. О, класно, Галя, да, все видно, каміння, і видно, що воно освітлене. Хоча теж ще трошечки, і великий рефлекс би був би, попав би в освітлення. Особливо там стосується це, ну, наприклад, те, на чому лежать камінці, і їх великий рефлекс, вони майже тотожної світлості, да. Але не поправляйте, просто враховуйте це на майбутнє. Так, не додаю, Ганна, да, ви зберегли цю конструктивність, і рефлекс пішов, все нормально, все супер. Віра, прекрасно, дивіться, які об'ємні, прямо аж світиться. А білі які цяточки треба ставити? Да, ми поставимо їх, зараз ми підбираємо до цього. Поставимо. До речі, тепер переходимо з вами, друзі, до явища малого рефлексу. Малого, о, це цікаво. До речі, малий рефлекс – це відображення уже від камінців. Як оці предмети, які валяються тут довкола розкидані, вони впливають на наші, одне на одного. Отак, правильно.
Погляньте, в нашій картині малий рефлекс – це ось оці теплі, ці теплі зони. Ось ця тепла зона, ось ця тепла зона, ось ця якась жовтизна. Тут якась, бачите, тут якась оранжевість, отам, ота якась теплота. Їх не так багато, як ви бачите, значно менше, ніж великих рефлексунічків. І в нашому каменюці, в цьому центральному, в цьому от камінні, дивіться, уже цей рефлекс проявився. Він проявився тому, що ми поклали оці холодні маски. Тобто щось у вашій картині вже автоматично відбулося. Тобто не треба його робити зараз додатково. На ваших всіх картинах на великому камені вже є малий рефлекс. Це оця жовта, жовтий його бачок. Протиставлені до великого рефлексу, до цих холодних мазочків, оця жовтизна грає люксово на всіх ваших картинах. То що ж тепер нам залишається зробити? А тепер художнику тільки в деяких місцях залишається доставити малий рефлекс. Це робиться середнім тоном, але вже в основі якого лежить охра і, можливо, трошечки от краплачку червоного. Ось середнім тоном, дивіться, світлий, середній і темний в мене внизу. Я працюю середнім тоном. На якихось камінчиках я ще підсилю цей малий рефлекс, дивіться, ну, наприклад, ось на малому камінчику. Однак не перефарбуйте ж великий рефлекс на малий, будь ласка. Тобто десь мінімально, десь додайте таких теплих, отаких от засвітів. От, наприклад, на цьому камінчику тепленький засвіт десь зроблю. Тепленький засвіт зроблю от на тому великій отій брилі трошечки. Це саме те, що відображається від поверхні, там, від тому, де лежать каміння, від тієї поверхні, чи від сусідніх камінців. От. Тому трошечки, от дивіться, де, так, ювелірно, так, попроставляйте, де ви вважаєте за потрібне, де ви хочете підсвітити це каміння. Пам'ятаєте, ми з вами, з багатьма з вас робили картину за мотивами Галимбієвської Тетяни. От вона там цим рефлексом прямо добиває всі. От вона на цих рефлексах будує всі свої роботи. Причому грає і холодними, і великим рефлексом, і малим. Іноді малий рефлекс у неї важливіший за великий. Ну, тобто вона експериментує. Це взагалі художник рефлексів Тетяна Галимбієвська. Тому її команці такі... так світяться. Вона в контражур ставить свої об'єкти постійно, таким чином збільшуючи площу, яка приймає на себе рефлекс в контражурі, значить більша частина зображеного об'єкта в тіні, а тінь – це завжди гра рефлексів. Отже, дивіться, я вже все і поставив. Тільки, тобто тільки трошечки, будь ласка, не переборщіть, бо вже ці малі рефлекси автоматично у вас з'явилися, як тільки ви поставили великий рефлекс, як тільки поставили великий. Тому от, бачите, це і просто, і весело, передбачувано, і непередбачувано. Ну і тепер можна поставити, там запитували про самі світлі удари, я зараз покажу їх. На картині у нас є самі світлі місця, так звані бліки. От їх ми залишаємо на закуску. Дивіться, десь на камінчиках, от вони сіяють, світяться. І навіть отам от на цій сірій штуковині, якщо ви правильно зробите павутинку із піни, то у вас вийде море, ну або щось схоже на море. Якщо ви ще й призеленете, приоливковите трошечки йому відтіночок. Ну, але це не обов'язково. Однак найсвітліші місця на камінчику все ж варто проявити. Для цього змішайте просто величезну кількість білил з якоюсь фарбою, може з охрою, може з ультрамаринчиком. І самостійно, без моїх підказок, десь на камінцях виділіть їх найсвітліші моменти, найсвітліші, най-най-най. Оце те, чим художник завершує свою роботу, тобто цими світлюнічками, цими смаколичками. Що б він не писав? Пише портрет, ставить блік в очі в саму останню чергу. Пише скляну вазу, ставить блік на вазі в саму останню чергу. Пише море, ставить бліки в саму останню чергу. Ну, він уже працює, наприклад, із сонячною доріжкою там хоч частково, але самі соковиті, самі потужні бліки на сам кінець. Тому я зараз трошечки десь публікую і в камінчики, і десь навіть на довкола камінчиків щось світиться. Може там дощик пройшов, може,
може просто вони блищать, але не переблікуйте. Взагалі, художника профі відрізняє те, це все, що ми зараз з вами балакали, можна почитати в книзі і зробити. Або як мавпочка повторити, наприклад, або як, ну, тобто це не складно, оці всі речі. Найскладніше це все-таки зрозуміти, розвиробити в собі почуття міри. Тобто скільки цих бліків треба так, щоб це світилося море. От такі художники потужні, сучасні, та й художники Бувальщини, вони мали це почуття міри. Вони, власне, його випрацьовували все життя. Скільки додати, щоб не переборщити. Не було багато і не мало. Тобто шедевр. Нічого зайвого. Ну, я вже щось нахицькав тут, наблікував. І готовий навіть вам показати. Даю вам ще буквально хвилиночку, і ви трошки поблікуйте. Ну тільки я про це переживаю, щоб не переблікували. Краще менше, ніж більше, повірте. Я знаю, що цей один мазочок, який десь зараз на камінчику у вас засвітиться, може спокусити вас тикати їх безліч всюди. І це така пастка для митця. Те, що дуже вам здається красивим, от ви щось зробили і дуже красиво, це зразу вам пастка. Його не треба робити ще десь або багато. Можливо, ще десь так трошки, але не багато, не по всій роботі. Бо тоді все, воно пропадає. Одразу вся краса. Все. Для того, щоб ми не зробили багато. Ось, дивіться, мій результат такий. Я десь трошечки публікував, десь нагрузив блічки от в самій центральній частині, тут на камінчиках, десь напругу дав на самому великому, там. Трошечки по фону і отримав такий. О, ось сюди, до речі, блічок такий кинув на камінець і отримав такий доволі стерпний результат, який ілюструє якісь брили. Десь вони лежать. Ну, море в мене не дуже вийшло, та й море не була задача. Все-таки. А більше про живопис, про кольори і про камінці. Тому покажіть, як у вас. Дуже цікаво побачити, ці камінці зараз виглядають. Анна Сальникова. Ну, прекрасно, немає чого додати. Ви бачу, що стримано попрацювали з бліками. Ой, потушили трошечки великі рефлекси. Вони тепер стали у вас трохи ввійшли в тінь. Ну, в цілому це успішна робота з таким матеріалом, як камінь. Абсолютно немає ніяких побажань стосовно правок. Дуже живописно. Так, хто ще? Похизується Віра. Прекрасно, прекрасно. І бліки грамотно, і рефлекси всі є, каміння відчувається, композиція хороша. Супер, супер, молодець. Так, Галина. Так, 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 все вірно. Така у вас такі більш вони, такі, ну, тесані, таке, як на каменоломні, десь на кар'єрі. Вірно, як в Криму вийшло, коротше. А, як в Криму навіть, бачите? Так. Так, такий хороший контрастик, такий блічки, все теж грамотно лежить. Супер, супер, молодець. Нема питань. Так, і Ганна. Пані Ганна, да, клас, мені ваш конструктив сьогодні дуже подобається. Такі прямо, і вони і об'ємні, і хороші, і рефлекси, і бліки. І все тут лежить. От реально хороша така робота. Супер, нема питань. Дивіться, як ми. Як сьогодні, як... Ми гризли граніт живописної науки і, по-моєму, наші зуби вже стільки нагризлися, що можуть його, як жернова, перемолоти, ну, взагалі без проблем. Тому ми так, гляньте, як горішки розкусили цей граніт. Друзі, все дуже успішно, дуже вдачно. Наступний наш майстер-клас – це буде дощ, ці всі крапелюшечки, всякі ці історії з водою. Ярослав, мені цікаво. Кожного такі різні, і мені здається, як мозаїка може бути, якщо так скласти, може бути. Звісно, сьогодні багато імпровізацій, ви бачили, що ці імпровізації дозволили нам все-таки добитися ефекту світіння, незважаючи форми різні, там композиції, і колорит навіть різний. Проте у всіх вийшов один і той же ефект, що є сонце, що є камінь, є матеріал, є освітлення, є атмосферність. Це важливо. Тому це такі, можна сказати, навіть авторські роботи. Просто що за певною схемою зроблені. Всі молодці.
Був радий з вами зустрітися ввечері в п'ятницю, тоді побачимося наступний. Дякую вам дуже. Дякую. На все добре.